У неділю 13 червня в Києві помер знаменитий хореограф, танцюрист і суддя проєкту «Танці зірками» Григорій Чапкіс. Йому був 91 рік. В лютому повідомлялося, що Чапкіс перебуває в лікарні через ускладнення після пневмонії. Його госпіталізували 4 рази. Чапкіс народився 24 лютого 1930 року в Кишиневі, а після війни переїхав з родиною до Києва. Спочатку в Києві він відпрацьовував будівельником на Хрещатику, який інтенсивно відбудовували після війни. Свої перші гроші Чапкіс заробив у 5 років, танцюючи на вулиці. Він вступив до залізничного училища і в ансамбль пісні і танцю «Суспільства трудові резерви». У 1945 році в складі цього колективу Чапкіс виступив в Кремлі, де персонально отримав подарунок від Сталіна – наручний годинник. А через рік, в 16-річному віці, почалася його сольна кар'єра. Коли до Києва запросили Павла Вірського, він створив новий колектив, де Григорій Миколайович був ключовим танцюристом. За часів СРСР вони з гастролями відвідали 60 країн світу. Під час подорожей він познайомився з багатьма історичними особистостями, такими як Сальвадор Далі, Мао Цзедун і Фідель Кастро. Відомий хореограф одружувався 4 рази. З першою дружиною Людмилою він заручився у 28 років. Разом вони прожили чверть століття. Друга дружина Наталія була його ученицею. У 60 років він одружився втретє з Аллою Чапкіс. Разом пара прожила 20 років. Торік Чапкіс одружився вчетверте, але ім'я дружини не розкривав. Але відомо, що танцюрист був старше своєї коханої на 51 рік. Чапкіс виховав двох дітей – доньку від першого шлюбу Лілію 1958 року народження і сина від другого шлюбу Григорія 1979 року народження. У Григорія Миколайовича залишилося 4 онуки. У віці 90 років Григорій Чапкіс побив світовий рекорд, адже він став найстаршим суддею танців зірками і займав суддівське крісло включно до цього року. Чапкіс вважав розквітом своєї кар'єри 76 років, коли він вперше став суддею шоу «Танці зірками». У такому віці він з легкістю водив машину, проводив безліч репетицій, а в 2007 році відкрив свою танцювальну школу. Як розповідав сам Чапкіс, це вдавалося завдяки жінкам та постійному руху.